У минулих програмах ми піднімали тему занедбаності козирків над під'їздами житлових багатоквартирних будинків. Половина з них знаходиться у аварійному стані. Переважна ж більшість поросла бур'янами та навіть деревцями. Після виходу матеріалу в ефір помітили, що деякі козирки, показані в сюжеті, почистили та привели у належний стан. Ось як виглядав козирок до і от яким став після. Здавалося б, дрібниці, але врешті саме з дрібниць складається загальне враження про благоустрій міста.